Розгляд в апеляційному суді починають зі скарги адвоката Андрія Алімпієва. Спілкуватися з судом начальник університету повітряних сил має можливість за допомогою відеоконференції. Військовий прокурор повідомляє суд. Представляти сторону обвинувачення він не може. Частина матеріалів справи виділена у окреме провадження та передана до НОБУ. Отже, його місце має зайняти прокурор зі спеціальної антикорупційної прокуратури. 23 листопада 2017 року процесуальним керівником вказаного кримінального провадження винесено постанову, якою виділено матеріали за підозрою генерал-майора Алімпієва в матеріали досудового розслідування. 23 листопада 2017 року вищевказані матеріали досудового розслідування направлені детективом Національного антикорупційного бюро України, за якими визначено підслідність вказаного кримінального правопорушення. Та антикорупційники до суду не з'явилися. Повідомлення до спеціальної антикорупційної прокуратури суд надіслав за первинним провадженням. Тоді як з виділенням у окреме провадження справі було надано свій номер. Хоча до НАБУ матеріали передано саме щодо підозри у розкраданні коштів на паливно-мастильні матеріали у розмірі 2,4 мільйони гривень, адвокат Алімпієва не бачить причин відкладати розгляд його скарги. 30 ноября спеціалізована антикорупційна прокуратура була належащим образом увідомлена. Коллегия судей сегодня это подтвердила. Закон допускает, если сторона уголовного производства надлежащим образом уведомлена и не явилась без уважительных причин, то апелляционную жалобу можно слушать. Та суд вирішив за доречне ще раз повідомити САП щодо розгляду справи та переніс засідання на 14 грудня. Таке ж рішення він прийняв і щодо скарги адвоката Ігоря Нікіфорова. Оксана Нечепуренко, агентство телевидения новости.